У п'ятницю ввечері, стурбовані проблемою сморіду, у повітрі кременчужани зібралися на площі Перемоги. Які ж рішення прийняли під час обговорення та коли Кременчук буде дихати вільно, дізнаєтесь вже за мить. Терпець жителів Кременчука урвався. Через сморід у повітрі здоров'я та життя кременчужан під загрозою. Через безвідповідальність підприємств північного промвузла, а це «Укртатнафта», пропарочна станція, завод технічного вуглецю та Кременчуська ТЕЦ. У Кременчуці стало важко дихати та навіть знаходитися на вулиці. Саме тому громада міста зібралася, аби спільно знайти шляхи вирішення цієї проблеми. Я молода мама, у мене маленький дитина. Тяжело ночью заснуть в такую жару, с такой вонью. У меня тоже першит в горле, выедает глаза, но это тоже уже несерьезно. Нас травили много лет, но такое, как последний месяц. Люди жалуются на ТЕЦ, жалуются на Укртатнафту, жалуются на пропарочную станцию, да и на техуглерод тоже. Очевидцы говорят, что видели клубы, огромные черные тучи, клубы дыма, которые шли в сторону Кременчуга. Все межи перевершає, скільки це вонь іде. Вонь іде десь от другий час годині ночі, іде десь приблизно о 8-й годині ночі, і викиди просто приходиться двері закривати, а душно, слава Богу, літом. Оце вже два дні просто невиносимо, і до цього неділю назад, і перед цим, і просто постійно. Дихати не можна, жара, форточку просто не відчиниш, і ми просто задихаємо, і я, і дитина, і дочка. Присутній на зборах міський голова Віталій Малецький розказав містянам, що проблема може бути у мазуті, який використовують для своєї діяльності підприємства. Є проблема в тому, що цей мазут, треба по технології проводити певну процедуру очищення від сірки. Ми не знаємо, чи проводиться це чи ні, і тому важко сказати зараз, чи причина 100% в цьому сотому мазуті чи ні. Коли можна гарантувати, що цього не буде? Можна. Якщо всі підприємства будуть виконувати природоохоронні мероприятия, а не писати сюди відписки і говорити, що ми вас на територію не пустимо, ми в 9 годин ставимо тут це, бо війна, люди з автоматами, і ти навіть до підприємства не під'їдеш. Також кременчужани мали змогу подивитися на роботу пересувної муніципальної лабораторії, працівники якої постійно проводять заміри на предмет шкідливих речовин у повітрі. На даний момент дані не перевищують гранично допустимих норм. Вміст сірководні складає 0,001. Метан та формальдегід у повітрі не виявлено, та метиломеркаптан досягає практично нуля. Громада міста на чолі з міським головою прийшли до спільного рішення. Проблема буде вирішуватися на найвищому рівні. Ми ініціюємо розглядання цього питання дополнительно на сесії. Надіюсь, до цього часу отримаємо інформацію з Полтави, дадимо наші розрахунки, проведемо дослідження дополнительне і цей питання розглянемо на сесії в июлі місяці обов'язково. Організатор мітингу, кременчужанка Анна Бутова, ділиться, що задоволена результатами зібрання. Ми прийшли до того, що журналісти мають змогу тепер поїздити з нашою лабораторією, фіксувати показники. 7 числа ми йдемо до мерії на засідання. Буде хтось з керівництва наших підприємств. Якщо ми не дійдемо до якогось консенсусу, то вже будемо діяти радикально.